наша, Владимир, беззаконие наша, як ми оставляємо должником нашим. Дякую, у Христа безсмертна церемона, Богому представлено воїна нашого, золотеного в'єнно. Перший такий випадок початку зони АТО, що сьогодні ми маємо таку леву, таку втрату. Така втрата і для батьків, і для селища, і хотілося, щоб це, кажуть, припинилося. І це була перша і остання втрата, тому що ці ластівки нам не потрібні. Спідай Василиска, наступиш і побереш і льва, і змія. Веселіє, як любіташ, я тебе Господу помолимся. По мінським домовленостям противник не мав права взагалі застосовувати тяжелу артилерію. Був обстріл як з гранатометів, РПГ, так і калібрами 120 та вище. Під час обстрілу він отримав поранення, яке подальшому привело до смерті. Він знаходився на бойовій позиції? Він знаходився, так, да, на бойовому чергуванні. В районі Зайцева розташовуються зараз наші підрозділи. Виконував бойове завдання. Про нього відкликаються побратими, товариші. Він був душою колективу, душою компанії. Він був рішучий. Навіть, може, в деяких випадках і чересчур рішучий. І готовий був захищати до останнього. На Діву Марію, со всіми святими помінувши, самі себе і друг друга весь живот наш Христу Богу придадим.